значить, дискусія. А ну, хвилинку, продовжуємо. Давайте трошки уваги. Я вступлю в цю малу дискусію. Ну, як би сказати, не сам я придумав цю децентралізацію. Якщо дивитись на те, от, наприклад, 1 грудня мене запросили, ну, нібито на якийсь там семінар в районну раду. Я приїхав, там виявляється ось таке. Тренінг, децентралізація та місцеве самоврядування за партійною, мабуть, що ознакою «Солідарність» Петра Порошенка. Тобто на це виділяються кошти, чи від, можливо, цієї партії, я не можу казати. На протязі цілого дня нас, як би сказали, агітували за це, розказували переваги. Ми навіть потім, якби тренінг робили, вивчали досвід міжнародний, ось навіть ось така література є, де це все є, для чого це далі. Далі, голова адміністрації на одній з сесій надав таку інформацію. Він був на виїзній нараді, яка відбулася в Вінниці 5.04.18 року, де навіть було вже так озвучено, що децентралізація вже має такий вигляд, що Кіровоградської області як такої, ну, цілої не буде, а буде розділено на три, ну, регіони. Східний з центром Олександрія, центральний з центром Кропивницький і захід. Ну, хочеться, навіть, щоб то там щось намічало, що нібито Голованівськ. Так, за це ведеться боротьба. Ну, так було озвучено. Далі. 25.05. знову семінар. Знову чиїсь задіяні кошти. І знову нам розповідають, запереває це самоврядування, де вже були, відповідно, і багато голів, і так далі. Все тут прописано. Я все нотую. 5 років державна підтримка, субвенція на розвиток медицини і тому все подібне. Укладена угода між Україною і ЄС на підтримку, навіть вже, ну, це зупинити неможливо. Наприклад, є рішення Кіровоградської облради від 18.11.16 року, номер 167, де перспективних громад 54 на область. Так що процес цей вже йде, якби, довго. Ну, я розумію, що і навіщо це тоді, наприклад, наш президент при всіх міжнародних зустрічах, ну, відповідного рівня, там, якби, звітує, от в нас дуже хорошо йде децентралізація. То що це пусті слова президента, чи я не розумію, що? Да. Коли, ну, зараз вже великий відсоток громад, на період березня травня місяця вже 30% було покрито громадами території України. Значить, наше бачення таке, моє особисте, що дійсно, 27 років Україна на одному там самому місці топчеться. Які в нас пройшли реформи? Партком, чи якби райком, перейменували адміністрацію. Тим самим штатом, які лишилися. Якщо там були, наприклад, там, чи, як вони, секретарі, чи що, вивіски помінялися, це не реформа. Так само на сьогоднішній день, ну, міліцію переназвали поліцією. Це не реформа. Як би назвати, переназвати Голованівський район Голованівською громадою? Я теж не думаю, що це не реформа. Нам на сьогоднішній день надано право об'єднатися добровільно, поки воно діє. Да. 5 років допомоги. Внутри вже прийшло. Оце зараз у нас немає газети, немає це. Я пропоную цей ресурс інтернетовський використати на свою користь в тому, щоб показати людям, хай молодь залучити, показати їм переваги, дати їм цифри, об'яснити це все. Чому скандали дивляться, да? А оце вони дивитися не будуть. Просто що воно дає? Ну вже відкрито нам кажуть, нам каже район, що ми закриємо школу нашу капітанську, що буде 3 школи на район, це вже відкрито кажуть, відкрито. Ми все одно сидимо і чекаємо, коли нас закриють, коли наше село вже зовсім зникне, а тоді може до людей хоч щось дойде. На сьогоднішній день, я вам добавлю, скорочують людей в музичній школі, скорочують людей та зараз в дюті. Ми не маємо можливості. Є тут підходить під децентралізацію. А, ні. Так для цього, подожди. Можна заявити? Тоді... Яка реформа не підходить? Яка пенсійна реформа? Шкільна реформа вже проведена. Утворені, дивіться, от який абсурд, утворені вже шкільні округи, так? Які затяг... Ну що ти махаєш, Вітя, як казали в клубі, що школа буде, якщо ми будемо збувати. Не буде дітей, їх позакривають, все одно. Для нас є 92
економічні є. Ну є, то й буде. Не буде. Демографічна ситуація непогана. Тобто при утворенні громади, громада вирішує, чи треба ця школа, чи не треба. Це правильно. Да. Ну, ми виходимо на прямі між бюджетні відносини. А ви ж вам кажете, що ця громада тут є, а ви не хочете? А куди? На район? Я вже це розказував, наприклад. Ну дивіться, яка абсурдність. Заберіть дитячий дім, який цілком сюди. Да. От як розпоряджається на сьогоднішній день коштами, ну, сільська рада? Ну вона, ну якось це умовності. Третій рік всього-навсього дозволили капітанці використовувати свої гроші. І то кажуть, на що? От, наприклад, купити інвентар спортивний. Значить, кошти переказуються на відділ культури. Відділ культури купляє. Пересилають сюди той інвентар і тому подібне. Ну, якесь блуждання цих коштів. Коли ефективно швидше можна вирішити, коли громада тут на місці. Якщо розібратися, побужує капітанка, ну ми одне ціле. Коли завод стояв 7 років, багато, дуже багато побужських, кваліфікованих, пішли працювати в капітанку. В капітанці, слава Богу, був ефективний керівник, але ж все ж таки його підтримала кваліфікована робоча сила з побужського. І тут процвітання капітанки завдячене побужському. На сьогоднішній день, ну, пішли технології, уже стільки робітників не треба, побужські працівники, капітанські працівники підтримують побужський комбінат повним ходом. Що нам? Ми одне ціле давним-давно. Це одна сім'я. Хвилинку. Уявіть ті села. Моя думка така, якби зараз не було, не дай Господи, побужського, не функціонувало капітанка, да? Третина капітанки було б вже в руїнах. Де робочі місця в капітанці на сьогоднішній день? 8 робочих місць. Тут немає вини нічийої. Прийшов просто технологічний процес. Нові технології, де людей багато не потрібно. Навіть якщо б була б ферма в капітанці, ну це плюс 5 робочих місць, 7 від сили. За сучасними технологіями. Зараз всі підприємці переходять на сучасні технології. Для того, щоб мати прибуток, для того, щоб ефективно працювати. Так що тут, ну що нам ділити, я не знаю. Нам тільки треба розпочати цей крок до того, коли будуть громадські обговорення і визначити дорожню карту і роздивитися, яка ця дорожня карта. На сьогоднішній день ситуація така. Он поклали на тому столі, допустимо, миску борщу. Да? Один каже, він гарячий. Другий каже, він солоний. Третій каже, та він кислий. Четвертий каже, він без м'яса. А ми ще не підійшли до тої миски і не поковиряли, не побачили, що там не робиться. Оце так ситуація сьогодні складена. Ще не знаючи, що там. А ми вже кричимо, воно не таке, воно синє, зелене. Ну, моя думка така. Зараз у нас тут скільки капітанських депутатів? 5-6, да? Да. Ініціювати створення громади, я сам капітанський, ми можемо і капітанський. 30%. Третина депутатського складу. Тобто 4 депутати можуть подати, скликати позачергову сесію, внести в порядок денний питання, яке вони хочуть на розгляд. І потім більшість половини депутатів, якщо проголосує, це вже закон для села. А якщо не проголосує? А якщо не проголосує, оце ми думаємо. Да. І розпочати подивитися, чи той, ну, борщ кислий, чи солоний. А може справді нам не треба ця децентралізація? Ми ще не почали вивчати це все. Люди ще не знають. Я був на зборах кінець вулиці Дружби тепер вона, да? Переважно, як та 90%, може більше, там люди, які зацікавлені в цьому, щоб була децентралізація. А чого? Всі працюють. Віктор Георгійович, от, наприклад, ти ж не заробив пенсію в селі капітанці. Ти заробив її на Побужському. Я заробив в державі Україна. В державі Україна на Побужському. От уяви, щоб не було Побужського комбінату. Да. Що б ти робив? Нічого страшного. Є. Побужського комбінату немає в других районах. Да. Да. Тут ну, заробив, я ще працював. Заробив, я нічого не кажу. Я рубав, ти чесно, першому, я знаю тебе. Ти про себе, думати про майбутнє. Я відповідь. Вашу, продовжу вашу думку про економіку і, ви говорили там, що... Треба
конкретно вещи назвали своими именами. Давайте будемо брати приклад не так, як ми кидаємо граблі, йдемо на них. А будемо їх поберемо в сторону і подивимося, як вже наш сусід Польща, просто Польща, більша частина нашого молодого населення, вже наших дітей, внуків і так далі, вже поїхали туди на заробітки. Вони бачать, що там економічне зростання, їм тут немає що робити. Чого Польща так швидко, наш сусід, який була на 4 рази хуже економіка, чим у нас після розвалу СССР, але вони вискочили, і в них кожного року економічне зростання 5%. Кожного року, а в нас в мінусах. В них те ж саме були об'єднані, зробили реформу і об'єднані територіальні громади. Що дає їм, що їм дало об'єднані територіальні громади? Їм дало інвестиції в першу чергу залучили німців, англічанів і так далі, Бельгію і так далі. Голландія займається сільським господарством, нові технології, нові ферми, нове обладнання і так далі. Німці, Volkswagen, BMW, Ford і так далі, все, всі запчасті. Почти в кожному місті в Польщі є якийсь маленький заводик, який виготовляє запчастини і так далі. Це дало масу робочих рук, робочих місць, масу дало. А ми щось ждемо? Що ми ждемо? Поки у нас вовше розвалиться, заросте все чагарниками, бур'янами, чи щось це. Давайте попробуємо. Це ж ніхто ж нічого ж не... Не змінюйте, не попробуйте. Треба просто трохи думати за людей, а не своє. Навіть не за людей, подумати про дітей. Я дивлюся за людей, то всі за себе. Я хочу хоч трохи побачити, що щось зміниться в цій державі. Треба просто пользуватися своїми життями, не давати їх дяді, і все. А в дяді 700 мільйонів гривень, і мені насрати на це все. Це Григорій Віталійович казав, що каже. Треба дали 3 роки, користуйтесь своїми коштами, селищна рада, чи Кубузького, чи та, чи ця. Є кошти. Ці кошти, щоб десь прямо десь цей, треба прикрутити через держадміністрацію. Чого? Як це? Мої кошти, я маю крутити. А громада вже ось зібрали, пройшло слухання, треба нам стадіон. Треба. Або може не треба нам, бо в нас немає дітей. Я просто запрошую депутата Вітя. Я тебе запрошую в садочок, коли йде великий дощ. Дивіться, ти хочеш купити щось, так? Ні, конкретно ти кажи, я хочу прокрутити радіоцентр. Для того, щоб закупити обладнання, спортивне, капітанські гроші ти должен перечислити. Я розумію, так. А що капітанка сама не може купити? А потім сільський голова дзвонить, а як це їх зібрати в більярд?